Вітаю, друзі, на каналі Корисно 62. Хочу виконати прохання однієї молодої дівчини, підписниці. Вона просила показати повне відео крему Нутелла. Отож, показую, як це роблю я. Замішуємо, ложимо 3 ложки борошна, ось в мене приготовила я. 3 ложки какао. Стакан цукру. Гарненько перемішуємо сухі інгредієнти. Так. Вливаємо тепле молоко, 1 стакан. Так. І ставимо на вогонь. Варимо, помішуючи постійно до загустіння. Ось заварився крем. Ось такої він густини. Виключаю газ. Добавляю 100 грамів масла. Так. І 2 чи 3 ложки, як хто хоче, мелених горіхів. Так. Ще хочу додати ложку олії без запаху. І мені здається, воно тоді буде мати блискучий вигляд. Зараз перевіримо. Ось наш крем. Олія справді допомогла. Ось такий получився крем. Якщо більше додати горіхів, він буде густіший. Але і так він дуже смачний. Можу попробувати. Так, дуже смачно. Можна торт перемастити, тобто пляцок. Можна начиняти все, що завгодно. Дуже смачно. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові. До побачення.